Всім привіт! Як ваш настрій? Хочеться розпочати наш випуск з малої, котра заснула під час розваги. Elijah, are you asleep? Elijah, are you asleep? Схоже, їй було дуже весело. Та дітлахам з наступного сюжету ніколи сумувати. Вони теж весело час проводять. Мабуть, в цьому є свій прикол. А ця дівчинка так загралася, що навіть машину не помітила. Несподівано з'явилась машина на її шляху. А наступна наша героїня вирішила сама водити. Подивимо, що з цього вийшло. Схоже, на права іще зарано здавати. Попереду рубрика про тваринок під назвою «Чотири лапи». На все добре! Привіт, дітлахи! Тваринки дуже веселі та кумедні. Наш перший ігровий козлик – гарний тому приклад. Ого! Оце тектоночок! Мабуть, він до виступу готується. Далі про ламу, яка не дуже любить, коли її гладять. Це лама інтроверт, любить здалека спостерігати за людьми. А наступна білочка вміє розважатися найгірше за людей. Оце весело в неї день проходить. І наостанок сюжет про кумедну мавпочку. Бідолашний, ніяк не може до коника дістатися. Далі вас підбадьорить рубрика «Фізкульт-привіт! Па-па!» Фізкульт-привіт, друзі! Спортивні змагання можуть не тільки інтригувати, а ще й веселити. Наш перший герой добре про це знає. А він вміє розігрувати. Молодець. Далі сюжет ось про таких лікарів. Схоже, з цього міг би вийти якийсь прикольний скетч. А наступний хлопець так напрягся на баскетбольному полі, що у нього аж капа випала. Мабуть, йому потрібно просто розслабитись. А далі про хлопця, який обрав незвичайний метод, щоб зупинити свого суперника. Що ж, кожен грає як вміє. Правилами це, мабуть, не заборонено. Переходимо до рубрики «Родинні веселощі». На все добре, друзі!
привіт! В кожного з вас точно є свої улюблені розваги. Наші перші герої, наприклад, ось так розважаються. Ready? Hold on tight. Wait, hold on. You're fine. That's what you do. Весело, що вони час проводять. А наступна героїня полюбляє більш домашній екстрим. Добре, коли можна навіть вдома розважатися в гарній компанії. А наступні наші герої теж часу нагають та мають свої приколи. Класно вони придумали, але дівчинці, напевно, складно перемогти хлопця, мабуть. Наостанок сюжет про ось таке тренування. Схоже, цього разу трюк не вдався, але наступного разу точно все вийде. А зараз мушу прощатися. До нових зустрічей!